У Черкасах сепаратисти взялись за вуличні малюнки. Цього разу їхньою жертвою став портрет Степана Бандери. Його черкаські активісти намалювали лише минулими вихідними – до дня народження ідеолога українського націоналістичного руху. Проте вже за кілька днів невідомі спаплюжили малюнок сепаратистськими закликами. Не допомогло й оновлення вуличного малюнку. За кілька годин після того, як активісти поновили портрет українського націоналіста, на ньому знову з'явились ворожі заклики. Наразі хуліганів розшукує Служба безпеки України. Нагадаю, це вже не перший прояв подібного сепаратизму в Черкасах. До цього під руку недоброзичливців втрапив напис «Черкаси» на виїзді в місто, а ще стела пам'яті Героїв Небесної Сотні. Його недоброзичливці замалювали. І намалювали там не дуже хороші речі, сепаратистські заклики. Це все зафіксовано, фотографії у нас є. Ми зверталися до Служби безпеки України, написали заяву в управління Служби безпеки України в Черкаській області. Ну, подивимося, як вони будуть це розглядати. В принципі, там відеокамери мають бути. Правоохоронці, особливо ті, що несуть патрульну службу, вони на інструктажах до них доводиться, в тому числі, і інформація щодо виявлення різного роду предметів, як порушених до обігу, так і якщо це буде біло-синьо-червона краска. Оглядають автомобілі, бачать щось таке, що можна потім накласти на якісь сепаратистські прояви. Вони приділяють увагу, вони вже на це реагують по-іншому.